прогноз погоди на вівторок, 19 вересня. Схід сонця – 6 година 34 хвилини, захід – 18 година 57 хвилин. Місяць у Діві – 29-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 2,9. В Миколаєві був зафіксований у 1958 році, а найвищий – плюс 31,2 у 1994 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 19 вересня 2017 року у Миколаєві та області очікується ясна сонячна погода, без опадів. Вітер північно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 758 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 32%. В Миколаєві нічна температура плюс 19 градусів, а в день плюс 30 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 16, плюс 20 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 25, плюс 31 градус.